це гідної відповідальності. Лише в цьому місяці, за останній місяць, перепрошую, було декілька випадків жорстокого поводження в нашій області, які були зафіксовані. Зокрема, 16 серпня в Рейгородці. Не треба вести себе жорстоко з животними. Нужно проявлять милосердие к животным и не выбрасывать их, если они уже появились на свет. Вы выбрасываете без уже маленьких, которые увидели солнце, как и вы, которые дышали воздухом, как и вы, а потом вы их выбрасываете, то вы... Захист слабких, справа, сильных. Захист слабких, справа, сильных. Украина, гуманна країна. Рятуй тварин, вимагай гуманності. Рятуй тварин, вимагай гуманності. Дитинарій, корона, в'язниця. Дитинарій, корона, в'язниця. Тварини, не клони і не артисти. Мудро, воля, повірна.